Другий день в Україні кількість подолавших COVID-19 перевищує кількість захворівших. Натомість за добу в цілому нових випадків інфікування побільшало майже на 1500 і складає майже 14,5 тисяч. Наразі, якби не карантин вихідного дня, їх було би набагато більше, переконані у МОЗ. А якби, кажучи, обмежень під час вікенду українці дотримувалися як слід, то вдалося б досягти ще більшого ефекту. Максимальний ефект, на який ми розраховували, це зменшення захворюваності до 20%. Зараз я можу сказати, що вже попередньо кінцеві результати ми побачимо вже, коли закінчиться цей тиждень. Але зараз попередньо, і це підтверджують навіть такі обережні цифри, ми вже бачимо навіть зменшення, не те, що зменшення динаміки зростання, а зменшення кількості захворівших. Таку ситуацію у МОЗ вважають позитивною, але наразі зазначають, що кількість важких випадків захворювання практично не зменшується, а тому, як і раніше, закликають дотримуватися усіх протиепідемічних заходів, встановлених в країні. Саме дотримання правил – найкращий захід з точки зору боротьби з епідемією, з кількості захворівших, з зростанням кількості хворих. Це дуже важливо, тому дотримуйтесь, будь ласка, правил. Але ми розуміємо, що все рівно в нас будуть захворівші, все рівно в нас будуть люди, які будуть потребувати лікування, і особливо в лікування в закладах охорони здоров'я. І кожного дня в нас більше тисячі, більше 1500 людей, які госпіталізуються. На сьогодні зайнятість ліжкового фонду, відведеного для коронавірусних хворих, складає близько 28 тисяч. Це половина від загальної кількості місць. Але якщо їхня завантаженість збільшиться до 35-40 тисяч, то медична система не витримає. І як наслідок буде введено повний локдаун. А поки карантин вихідного дня відмінено, і вся країна живе за правилами помаранчевої зони епіднебезпеки. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті.